Акцію «Непереможна кров» організували військові Сумської 27-ї реактивної артбригади. Захід приурочили до 13-ї річниці створення військової частини. Її відзначатимуть завтра. Для підтримки в процесі здачі крові як військових, так і цивільних біля Центру служби крові грає оркестр. Здати кров та її компоненти сюди прийшли 50 військових, серед них 4 почесних донори. Минулому році також для дітей онкохворих ми здавали кров, також велика кількість особового складу військової частини. Ну і взагалі більша частина військовослужбовців 27-ї бригади щомісяця здає кров саме для допомоги онкохворим діткам, ну і людям, яким вона потрібна. Офіцер Леонід Калашников сьогодні здає плазму. Розповідає, має першу негативну групу крові, тому його періодично запрошують на донації. Кров здавав 30 разів. Спочатку було важко, переживав, коли особливо втикають таку іголку в руку. А зараз вже майже привик, але все одно трошки є хвилювання. Потрібно, по-перше, це дотримуватись дієти донора. Оце важко. Тобто нічого майже їсти не можна, ні жареного, ні жирного, тобто сувора дієта. Зранку майже теж нічого не їсти, там чай з якимось хлібом, з варенням. А якщо ти приходиш здавати не самого ранку, то тобі треба терпіти до обіду, не їсти нічого. Не вперше у кріслі донора і Тетяна Кудіна. Донорський стаж жінки – 3 роки. Здавала спочатку так, для аналізу, а потім вже просто по приглашенню, приглашають кожен місяць. Акція приурочена до Дня частини нашої, тому я не могла не піти, не здати. Все-таки День честі. Цільну кров та її компоненти, здані в рамках акції «Переможна кров», зберігатимуть в центрі. Їх безоплатно передадуть за потреби пацієнтам дитячих і дорослих лікарень області, розповіла лікарка відділення заготівлі компонентів крові. Здають і плазму, здають і компоненти крові, і за цільну кров, якщо є необхідність, заявка на експедиції. Хочу зазначити, що кожен компонент є необхідний, і плазма, і кров, і ми дуже вдячні за те, що вони взагалі це роблять. Немає значення, чи це дитина, чи це доросла особа. Якщо необхідний компонент крові, то ми маємо його надати і, звичайно ж, забезпечити лікувальний заклад. Наступну таку акцію військові артбригади запланували на червень.